Сьогодні в українців та й у всіх християн східного обряду велике прибирання і в душах та оселях, але ж і міста та села, де ми мешкаємо, теж мають бути чистими. Не годиться зустрічати велике свято у смітнику. Але на першу половину четверга, мушу констатувати, принаймні у столиці, людям не вистачає вихованості та культури. Сніг зійшов, а на газонах, дорогах, тротуарах та парках пластикові пляшки, папір, пакети, навколо усе всіяне непотребом. Як виглядає місто і чи встигнуть прибрати Київ до Великодня, розкаже Ольга Чайко. Чистий четвер ледь на трієчку. За безкінечну зиму столиця так загрузла у смітті, що до Великодня із ним навряд чи впораються. Вибирають якось рідко. Мусора то я вже мовчу. Ноги не зламав. Цю доріжку неподалік метро Лівобережна прибирають хіба на великі свята чи під вибори. Плитам п'ятий десяток років. Їх перекладати не поспішають, натомість над мальовничим каналом нерозпакована плитка лежить від минулої осені. Це біль. Вони оце перили до зими, і ніхто його не зариває. І страждають і матусі, які гуляють, і ми страждаємо. Люди планують свій суботник, але вже після Великодня. І так по всьому Києву. Тут оголосіво тим, хто кидає сміття, погрожують штрафами. Та вочевидь, це нікого не лякає. Скидається на те, що у чистий четвер тут прибирають лише активісти. Вони тут із 9-ї ранку. Кожен символізує тваринку, яка може постраждати від усього цього непотребу, який насправді можна переробити. Юля привчає до чистоти навіть дворічну донечку. Якщо ми виходимо на пікніки, у нас є якесь своє сміття, то вона зробить як слід. За півгодини назбирали цілі мішки пляшок та використаних шприців. Найбільше сміття у бункері. Воно тут збирається роками. Багато хто думає, що якщо десь сміття приникати, то воно собі там в лісі далі буде жити своїм життям. Ні білочки, ні зайчики, ні лосі цього всього не їдять, воно не переживається. І наше сміття, яке ми сюди принесли, його треба відповідно відносити кудись на переробку. Комунальники теж працюють, щоправда, найбільше у центрі, де і так не надто брудно. Ну, лавочки не ламати не ламають, а окурки. Листочки після осені. Пляшок ні. Ну, у нас є суточна бригада, яка вибирає вночі. Сьогодні до вечора парк Шевченка обіцяють буквально вилазити. А вже з п'ятої вечора, коли робочий день скінчиться, Тетяна візьметься за власну оселю. Загалом Київ розраховують причепурити до 25 травня. Ольга Чайко, Данило Тузов, Факти ICTV.